Це не простий матеріал, це, як то кажуть, знаєте, не попса. Я впевнений, що вона знайде свого глядача. У центрі сюжету п'єси Наталії Ворожбит життя однієї родини, яка втрачає батька на війні, не може змиритися з горем і відтепер, як уміє, виживає у важкі сірі будні. А ще історія про дивакуваті стосунки, які виявилися великим і світлим коханням, про патріотизм і ставлення людей до війни, яка зовсім поряд. Актор Ігор Шульга, який виконав роль Саші, каже: йому пощастило, бо не треба було виправдовувати свого персонажа. Згоден з його висновками, з його рішеннями, з його ідеями. Я хотів би сказати, що це звичайна людина. І таких, як він, дуже багато в Україні. Завдяки цьому, що Україна існує. Режисер Артур Опрятний прагнув показати глядачеві сучасну побутову історію, яку проживає чи не кожен звичайний мешканець України. Зокрема, через розмови, сповнені щоденними турботами. Про пиріжки і тісто, цукерки і, зрештою, сміття. Знаємо топ-мільйонерів, топ-мільярдерів, топ-корупціонерів. А тему підняти звичайну українську родину, яка живе у сучасному суспільстві, в цей час, що з ними трапилось. Ніхто це не хоче піднімати, тому ми взяли цю тему. Саша винесе сміття. Вистава не лише про біль втрати близької людини, а й про переосмислення ролі військових. Її радимо до перегляду тим, хто дбає про життєві цінності і життя загалом. На прем'єру, яку присвятили Дню захисника України, запросили ветеранів АТО, госпітальєрів і волонтерів. Ласкаво запрошуємо до перегляду. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.